Український консул не зможе потрапити на судові засідання у справі затриманого російськими спецслужбами українського журналіста Романа Сущенка. Про це повідомив радник з консульських питань посольства України у Росії Геннадій Брескаленко. Москва звинувачує українського журналіста у шпигунстві. Судові засідання у таких справах в Росії відбуваються в закритому режимі. Захищати інтереси Сущенка зможе лише його адвокат Марк Фейгін. Нагадаємо, журналіста «Укринформу» Романа Сущенка затримали 30 вересня. У Мос. Скву він прибув із приватним візитом. Там кореспондента оголосили співробітником головного управління української розвідки а також заарештували до кінця листопада. Зараз журналіст перебуває у Лефортовському СІЗО.